Вітаю вас. Я Валерій Бебек, і це програма «Цивілізація інкогніта». Ви готові до приголомшливих відкриттів? Починаємо! Провокації та незвичний погляд на історію Валерій Бебек відстоює право на власну думку у програмі «Цивілізація інкогніта». У чернігівському селі Мізин більше 100 років тому було виявлено унікальну стоянку мисливців на мамонтів. Валерій Бебек вважає, що саме ці наші предки уперше викарбували на кістках мамонта древній орнамент меандр, свастику та винайшли перший у світі музичний оркестр. Це поселення, яке існувало 15 тисяч років тому, професор Бебек вважає цивілізацією. Такою заявою він спровокував науковців. Я не погоджуюся з тим, що Мізин – це цивілізація, тому що термін, поняття цивілізації, він включає такі інституції, як інститут держави, класове розшарування, розвиток землеробства і скотарства. Це грошова система, це система мір, це система ваг, це монументальна архітектура, це розвиток мистецтва, культури, писемність. Всього цього ми в Мізині не маємо. Проте пан Бебек наполягає, що наші давні предки вже мали певний рівень культури, адже вже зображали символи та орнаменти. Як відомо, сварга свастика є символом бога сонця Кола. І цей символ винайдений в межах мізинської цивілізації. Далі ми знаємо, що скіфи, зокрема західні скіфи кельти, називали себе дітьми бога сонця Кола і дітьми богині води Дани. Валерій Бебек запевняє, що лише через 5 тисяч років ті ж самі чернігівські символи – сварга, свастика і меандр – з'являються, наприклад, на території сучасної Туреччини у цивілізації Читалгуюк. Професор помітив чернігівський меандр на шумерському храмі у Месопотамії. Також суто українські символи він знайшов і в китайській культурі. Ось цей тризуб з провінції Хубей та ріг із провінції Сичуань прикрашені орнаментами, які, на думку Валерія Бебека, уперше з'явилися на території України. Подивіться, будь ласка, на зображення богині з Мізина. І подивіться, будь ласка, на зображення богині з Читалгуюка. Вони дуже схожі, тільки наша на 5 тисяч років старша. Якщо ми подивимося на кераміку анатолійського Читалгуюка, ми знов-таки побачимо там мізинські свастика, сварга-свастика і мізинський меандр. Але наші знов-таки старші. Є над чим замислитись, правда? Статуетки, які ми бачимо і на Мальті, і в Читалгуюці, це зовсім інше. Вони ніяким чином не можуть походити від тих, що були в Мізині. Зовсім інша пластика, зовсім інша передача жіночого тіла. Знаєте, жінка-прародительниця, куди ви дінетесь від того, жінка дійсно таки народжує, виховує, опікується цією дитиною. І її зображують і великий живіт, коли вона є вагітна, і ці широкі стегна, і груди, якими вона вигодовує дитину. Так що це повторюватися буде в будь-якій культурі, в будь-якому місці і скрізь, і всюди. Це те, що є вічне. Валерій Бебек намагається довести, що спілкуватися з Богом першими почали предки українців. Адже, на його думку, цей ієрогліф, знайдений при розкопках у селі Мізин, зашифровує у собі зв'язок людини з вищими силами. Релігія з латини означає зв'язок з Богом. Уявіть собі, 15 тисяч років тому наші далекі предки вже розмірковували над божественною суттю і, ймовірно, розглядали можливість поєднання божественної і людської суті в комплексі. Магічним символом наших давніх предків, на думку професора Бебека, був вовк. Адже саме голова цього хижака висіла над входом до їхнього житла. Валерій Бебек бачить зв'язок наших предків з арійським родом сивого вовка, з якого вийшов і відомий полководець Чингісхан.
Череп вовка, який знаходився на даху мізинського житла, це досить така унікальна знахідка, вона досить цікава. В першу чергу вона цікава як палеонтологічна знахідка, тому що академік Підоплічко, який вивчав ці матеріали, він вважав, що це взагалі десь доместикований, одомашнений вовк, і нібито звідти пішла собака. Але це все абсолютно суто зоологічне і суто немає відношення до культу вовка. Ви розумієте, знаходяться зараз люди, які кажуть, що культ ведмедя існує і сьогодні, тому що діти бавляться ведмедиками. Ви знаєте, тут можна сказати, що ви не звернули увагу на те, що на даху цієї будівлі багато рогів оленя. Тому можна сказати, що культ оленя існує і сьогодні. І ми називаємо чоловіків рогоносцями, а це просто продовження культу оленя. Отже, дискусії тривають, а професор Бебек продовжує шукати та висувати нові провокативні теорії щодо ролі українців у створенні древніх цивілізацій. Що б там не казали фахівці з глобальних релігійних доктрин, але археологічні артефакти мізинської цивілізації свідчать про те, що, ймовірно, перший контакт Бога з людьми відбувся на території України. Більше того, у нас є підстави говорити, що іерогліфічне письмо теж зародилося на території України. Ви бачите, які цікаві факти, і ми будемо їх досліджувати в наших наступних програмах. Це була цивілізація інкогніта, телеканал «Тоніс».